Вже 2000 голосів з необхідних 25 тисяч зібрала петиція про заборону розведення та продажу домашніх і диких тварин. Заборонити розведення домашніх тварин на період воєнного часу та протягом 5 років після закінчення воєнного часу. Встановити штраф від 8500 гривень до 68 тисяч гривень. Через війну загинули тисячі чотирилапих, і за логікою автора ініціативи у такий скрутний час навіть породних цуценят та кошенят діти нікуди. Власники Запорізького міні-зоопарку з перших днів війни рятують домашніх та диких тварин, що опинилися на вулиці. Історії, коли недобросовісні розплідники стали для чотирилапих причиною каліцтва, багато. Це, так сказати, плод недобросовісного заводчества. Тобто у дівчинки з народження вже дуже багато проблем. Є проблеми з глазом, у неї майже відсутствують зубки, якби вони є, ну, такі прям осколочні, ось такі от маленькі. У неї парадонтоз дав последствия на ЖКТ, тобто к нам її принесли уже з кровавим стулом. Кішечка вже знайшла собі нову родину, але до кінця життя матиме лікуватися та їсти виключно спеціальний корм, так само, як і інші кошенята з цього розплідника. В этом случае это уже племенная инфекция, то есть там в принципе все животные, которые рождаются, они рождаются уже с заболеваниями. Есть здоровые, а есть часть, которые вот с такими серьезными проблемами. Втім, зоозахисники вважають, що тотальна заборона на розведення і продаж тварин проблеми не вирішить. Она повлияет на тех людей, которые работают официально, потому что у нас, насколько мне известно, нет контролирующих органов, которые занимаются этими вопросами. Можно просто открыть ОЛЭКС, ввести в любое животное, и практически любое ты можешь приобрести. И какой процент из них занимается этим официальным, я думаю, немного. Натомість потрібен дійсно дієвий орган контролю за неофіційними розплідниками. Але в умовах війни створити такий не так просто, зауважив юрист Іван Черкашин. На мій погляд, навіть у разі прийняття буде дуже важко запровадити механізми контролю ефективного за цим. По-перше, це гроші. По-друге, дійсно розробка ефективного якогось закону в будь-якій сфері і в цій сфері також – це ще й час. Тому може так статися, що навіть у разі, якщо ця петиція набере 25 тисяч і вона буде прийнято рішення якусь проводити розробку законопроєктів з цього приводу, це може тривати і півроку, і рік. Відповідні пройде комітети Верховної Ради. На думку юриста, проблема з пухнастими вирішиться сама собою. Адже під час війни мало хто в Україні куплятиме собі тварин. Ринок продажу тварин, він сам відрегулює, вже відрегульовує це питання. Тобто, як я сказав, ми бачимо, що дуже багато пропозицій породистих тварин, які раніше коштували великі кошти, або за безцінь, або взагалі даром. Це означає, що в тих, хто розводить таких тварин, на сьогодні, скажімо так, попит набагато зменшився. І, в принципі, їм продовжувати розпліднювати великими темпами вже економічно не має сенсу. Остаточне рішення за депутатами Верховної Ради. Петицію розглянуть, якщо та набере необхідні 25 тисяч підписів. А прямо зараз допомогти тваринам можна і в інший спосіб. Годуйте безпритульних чотирилапих та підтримуйте волонтерів. Маргарита Щербина, Віталій Подолян, Костянтин Грушко, ТВ5.